Добрый день, я Людмила. Здравствуйте. А можете рассказать, что у вас историки есть по Украине и за рубежом? Полтавець Юрій заздалегідь планує свій відпочинок. Розглядає кілька варіантів, але поки що зупинився на двох – Чорне або Азовське моря. Буду ісходити по ціні і по тим условиям, які будуть предложені. Условия, щоб були комфортні для проживання, а ціна, звісно, чим ніже, тим дешевле. Чим ніже, тим краще буде. Ціновий діапазон – десь від 200 до 350 гривень. В Турцію можна було полетіти, в Єгипет, розглянути такі варіанти. Цьогоріч жителі Полтавщини надають перевагу відпочинку саме в Україні, каже директор агенції гарячих путівок Тетяна Садова. За її словами, декому подобаються краєвиди рідної країни, для інших велике значення відіграє вартість путівок. Що можна подивитися в Україні? Це автобусні тури на море. У нас Чорноморське і Азовське узбережжя моря. Такі тури на тиждень десь будуть коштувати приблизно від 1300 до 2000 гривень, якщо це з автобусним проїздом, без харчування. Також дуже популярними є тури у Карпати та Закарпаття. Тут є можливість сумістити, так скажемо, і відпочинок на термальних джерелах, на озерах, і також якісь пізнавальні екскурсії. Закордонному відпочинку надають перевагу тільки 20% українців. Полтавці найчастіше нині бронюють місця у готелях Туреччини. Запропонувала дуже гарні ціни цього року, тому якось конкуренції жодна країна не витримує. Якщо брати відпочинок у Туреччині на тиждень з двох людей, це буде десь порядку 500 доларів, це у нас буде десь 14 тисяч гривень. Окрім того, популярні у полтавців – Єгипет, Кіпр, Болгарія та Чорногорія. Серед європейських напрямків із помірними цінами – курорти Іспанії та Греції. Для більшості наших земляків відпочинок за кордоном – лише мрія. Я планую провести відпочинок у Полтавській області, адже Полтавська область дуже багата на мальовничі місцини. Мені більше подобається зелений туризм. Якщо повезуть, на море поїду, так сонце треба. У нас же школа одна, видите, какая погода. Я буду отдыхать на море. А чему на море? Ну, а в Полтаве, по большому счету, и мест нет, где отдохнуть нормально можно. Хорошо, с комфортом, чтобы никто не мешал. Вот. Моря какие разглядаются? Ну, в этом году, к сожалению, Азовское море. Туроператори рекомендують планувати свій відпочинок заздалегідь і планомірно. Тоді і квитки обійдуться подекуди на третину, на чверть дешевше. Та й умови будуть комфортнішими.